Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Антон Антоненко, 69-й. Руслан Барахтян, 14-й. Олександр Зоря, 11-й. Артур Маліна, номер 85. Антон Садовий і... Отже, 14-й Олександр Зоря, 11-й Артур Маліна, 85-й Антон. І ось, власне, такий шанс на третій хвилині відразу ж зрівняти рахунок у White City. Маліна. Маліна буде виконувати вирок арбітра. Маліна проти Бондара, дуель капітанів. І все ж таки... Ще один удар, і знову Бондар доводиться рятувати свою команду. Той може отриматися так, якщо вибити. Готовим зараз момент, тим часом. І пробиває Олександр Чередніченко із вбивчого Зоря. Не зміг зачепитися за м'яч. До речі, от потрібно бути максимально обережними футболістам White City. У них 5 волів тут. Що? Отож, удар по воротах Вайсеро. Вайсеро парирує цей надпотужний вистріл. Гарматний удар. Але втрачають білосині дорогоцінну нагоду уникнути поразки. За підсумками стартової 20 хвилинки. Вайсеро. До речі, Вайсеро. Команди за доволі короткий проміжок часу обмінялися подібними моментами. Так, завершуючи огляд матчів туру, дивізіон Урбан, вчора ще один матч відбувся, UFS Old Boys проти Assistant Group, а забиває Олександр Чередніченко. Маліна, Маліна з розвороту пробиває. Зоря на силу пробиває такі собі він. Випустив за боку і зараз швидка атака, не встигають повернутися до Зорі, але невдало Зоря розпродався м'ячем. Шестаков на порожній бороді. 4-2. Привид камбек. Манчур на силу пробуває, влучає у стіну. І вибігають відразу ж у контрат. Вайсеров питає, Зоря розвертається, вихід починаючи на 2-0. Передачу на порожню Олександр Чередніченко зможе приносити перемогу в White City вже остаточно.
забиває Шестаков. Що ж, 3-5. Ще 38 секунд грати. Мамчо вперед закидає. 6-0. Не встигає. Все-таки переможе, але з яким рахунком? Зоря! Зоря пробиває і все-таки. Разі вітаємо із перемогою White City. П'ята перемога в 5 матчах. 100% результат зберігають. Друзі, ну у нас капітан колективу, який сьогодні переміг. Як тобі матч взагалі з Фавбет? Як взагалі твоя команда зіграла? Чи задовільний ти? Гарний суперник. Жорстка гра була сьогодні з обох сторін. Але я задоволений результатом. Ми сьогодні дійсно зіграли добре, я б сказав, навіть на 4 з плюсом. Перемогли, нас трохи не вірили в анонсі, ну, були сумніви щодо п'ятої перемоги, але налаштувались, забили більше, ніж суперник, 3 бали є, тому задоволений. Безпрограшна серія, я так розумію. Слухай, ну, по матчу все видавалось, все нормально. Залишається ще декілька, да, таких вирішальних матчів. Чи будете ви налаштовуватись на якийсь певного якогось суперника? Ну, наскільки я знаю, Бруклін теж іде 5 ігор, 5 перемог. Але я не хотів би концентруватися саме на грі з Брукліном. Нам просто треба вигравати всі свої ігри. Тобто, зарано казати про перше місце, за топ-3 ми будемо боротися, а там, як складеться, будемо намагатися налаштовуватись на кожного супротивника, не в залежності від турнірної таблиці і сходинки, на якій знаходиться суперник. Добре, Артур. Я бажаю тобі перемогти у всіх подальших матчах та твоїй команді. Дякую. Всього найкращого. Гарного дня. Друзі, ну, разом з нами представник команди Фавбет. Ну, сьогодні щось не вийшло. Так, ну, програли. Так, по рахунку. І взагалі, що не вийшло у вашої команди для позитивного результату більш-менш? Чи суперник був сильний, чи ви сьогодні зіграли трошки слабіше, ніж можете? Ні, суперник, ну, плюс-мінус, мабуть, ну, нам по силам був, але проблема не пішло з самого початку, тобто забили цей пенальті такий, типу, натягнутий, після пенальті 6-й фол не забили, і все, і морально поплили трохи. Ну, нічого буває, це, типу, трохи досвіду нам дасть. Все одно будемо боротися, типу, за топ-3, так чи інакше, будемо перемагати в кожному матчі. Загалом залишилося ще, ну, там, трошки, там, половина, так, матчів. Чи будете налаштовуватись на якогось суперника? Ви, можливо, там дивились, не дивились турнірну таблицю? Чи є якесь дербі у вас, можливо? Чи матч від матчу просто на перемогу? Та, звісно, є дербі. UFS, наша улюблена команда. Ми їм програли у минулому сезоні. І завдяки цьому, по суті, і не взяли чемпіонство. Тому будемо їх чуть-чуть наказувати. Тобто є зуби, в принципі, з минулого сезону, і ми будемо очікувати дербі таке між вами і, ну, команду Фавбет, так, і UFS. Так, так, будемо очікувати. Руслан, не дай збрехати, що буде гаряче. Добре, бажаю вам перемог. Всього найкращого.